Where's your newfound respect? Respect doesn't make history. Привіт вам, друзі, на каналі Folk Rock Video. Сьогодні я вирішив зробити огляд топ каверів українською мовою на The Witcher, пісню «Ту, що чекає монета» в Росії. На жаль, Netflix нам не дав такої можливості отримати переклад і озвучку даного серіалу, але ми, наші люди, постаралися, в основному дівчата. Так що давайте подивимося, зараз є 4 кавери на сьогоднішній день, якщо є ще щось, кидайте посилання під відео, і давайте перейдемо. Отож, я зробив пошук по Ютубу, по назві пісні Ukrainian Cover, і маємо 4 таких кавери, по факту, і 5-й вже наслідування. Першою версією була «Відьмакові дай гроші» від Люмус Оркестра. Відьмакові дай гроші, віддячи йому щиро, віддячи йому щиро. О-о-о. Відьмакові дай гроші, віддячи йому щиро. Гарна робота, лірикс під відео, можете зайти на відео і подивитись. Посилання на відео ці оригінали я залишу в описі під відео, те, що ви дивитесь. На жаль, спочатку нормально стартануло, але зараз чомусь притихло. Тому що з'явилась нова версія, навіть не ця, що я відкрив. Це вже було у нас якого числа? Так, 7 січня була прем'єра на каналі Papa Lee Ukraine. Там не музичний канал, не знаю чому. Ну, хтось зробив, але це оригінальний переклад. Чоловічий. Коли покірний бард відьмака зустрів, про Геральта зріві баладу ствоги пазурі за того долу. Б'ється з монстрами Геральт без болю і Ну що ж, теж достойна версія, свій переклад. Але хлопець взагалі не має переглядів. Ну це взагалі стидно, люди добрі. З одної сторони це сталося тому, що тегів під відео хлопець, от справа бачите, я тут одною програмкою користуюсь, яка показує, які теги є під відео. Є тільки Відьмак, Вітчер, пісня Лютіка на українських, пісня Любистка українською, явно треба більше тегів. Хлопче, перероби це діло. Можливо, старту не ж. Але це все 7 січня. Люмус Оркестра була 6, здається, так, 6 січня. Найдаліша версія на даний момент – це милої дівчинки Хелена Андросова. «Киньте гріш Відьмакові». Здається, на даний момент додалось на десь 8 тисяч підписників за рахунок цього відео. Тож майже 160 тисяч Справжня Єннефер, коротше кажучи. В неї є ще пісня «Пристилес» третього відьмака з гри, теж, яка набула трошки популярності. А ну, сподіваємось, дівчинка використає оцей шанс і розвине свій канал. Тому що дійсно достойна робота, гарний голос, дуже гарний переклад, наскільки я розумію. І з неї вже ось хлопчик якийсь записав кавер під ігру. Ну, якби під її ж текст. Наступний кавер 4-й, вийшов він 11 січня. Кейт Селл, ось теж власний переклад. Текст є під відео. Переглядів ще кілька тільки на сьогоднішній день. Підписників в неї небагато. Ну, в принципі, теги вона заповнила.
опис. От, опис не заповнила, треба трошки більше тут написати з назвою пісні і так далі, назвою серіалу і таке інше. Можливо, трошки додавиться. Отож, давайте прослухаємо чуть трошки. Колись в цей скромний бар із Геральдом пішов, ця пісня з'явилась, натхнення прийшло. Біси пірували, аж тут відьмак прийшов і всім їм сказав, та залиште його. Відьмаку заплатіть ви грошима скоріше, грошима скоріше. Відьмаку заплатіть ви, товариш найліпший. Ось така гарна теж версія, яку я можу цілком підтримати. І якби всі версії мені сподобались. І надіюсь, вам також підтримуйте наших авторів українських, які створили ці чудові 4 версії. Можливо, ще будуть інші переклади. Але я чись думаю, що версія Хелени завоює наш Укрнетовський YouTube. До побачення вам.